Дорогі українці, українки, всі наші воїни сьогодні продовжують відвідувати наші бойові бригади. Вчора ми були на Донеччині, сьогодні різні райони Запорізької області, територія роботи ОСУ в Таврії. Разом з генералом Тарнавським були в розташуваннях 3-ї та 15-ї бригад оперативного призначення Нацгвардії, 47-ї та 65-ї окремих механізованих бригад, 46-ї аеромобільної бригади, 10-й армійський корпус, 116-та, 117-та і 118-та бригади. І кожна особливо, всі молодці, відвідав передове хірургічне відділення, подякував нашим бойовим медикам за порятунок українських життів. Поспілкувався з комбригами, комбатами про потреби наших воїнів, те, що вони реально відчувають на передовій. Все, про що говорили хлопці, звучатиме на ставці. Коли таке спілкування бригада за бригадою і у всіх реальний бойовий досвід, то можна оцінити ситуацію значно глибше, побачити, як конкретний досвід одної бригади може бути застосований іншими підрозділами та масштабований на всі наші сили оборони. Зафіксували конкретні потреби, засоби РЕБ, дрони, броньовані евакуаційні машини, медівак. Є додаткові організаційні питання, те, про що не говорилося вчора, зокрема щодо офіцерських звань, тренування воїнів, одне з ключових завдань. Говорили про це також. Реальний бойовий досвід, сучасні виклики та тенденції на полі бою, вогонь та маневр, майстерність, яка є у наших воїнів та яку треба поширювати на всі бригади, а також зробити це пріоритетом в учбових центрах, особливо під час навчання мобілізованих. Підготовка воїнів – це також відповідальність кожного командира всіх ланок. Важлива мотивація людей – це прямий наслідок того, як вчаться воювати. Почули від комбатів відгуки про бойове застосування техніки і зброї, яку надають партнери. Кожен такий відгук – це те, про що будемо говорити з лідерами. І хочу окремо подякувати усім нашим воїнам, які беруть трофеї, ставлять на службу Україні російську техніку. Це не просто раціональність наших хлопців, це і важливий доказ спроможності героїв наших забирати зброю ворога, використовувати для захисту життя України. Мав честь нагородити наших воїнів, солдати, сержанти, офіцери. Пишаюсь кожним. Дякую, хлопці, за ваші шеврони. Дуже приємно. Окремо хочу сьогодні подякувати усім, хто допомагав з ліквідацією наслідків російських ракетних нальотів. Вчора в Одесі, Харківщина, сьогодні Львів, Луцьк, Дніпро, Краматорськ, на Черкащині, також Запорізькій області, в усіх частинах держави. Дякую рятувальникам, лікарям, поліцейським, волонтерам, місцевій владі. Дякую. Щодня маємо пам'ятати кроки вперед наших воїнів на передовій, наближають безпеку та захист для усіх наших міст і сіл. А чим більше сил у нашої ППО, тим більше можливостей тилових областей працювати для оборони. Вже збільшуємо, зокрема, військові виробництва, навіть в таких умовах, як зараз. І будемо збільшувати. Українська мета очевидна, ми переможемо та забезпечимо Україні силу, яка дозволить гарантувати надійний мир. І я дякую кожному нашому воїну, усім, хто б'ється заради України, усім волонтерам, які допомагають, кожному і кожній, всім українцям, українкам, які відчувають, що вони на війні, а отже допомагають обороні. Дуже дякую. Слава Україні!